Добрий вечір. Сьогодні у нас в гостях Юрій Фомічев. Вівторок, ну, тема дуже важлива – опалення, Юрій Кирилович. Я не знаю, як у вас вдома, але в нас вдома це було три дня не дуже, не дуже. І погода, якби, ну, вона, ну, здивається, таке слово є, то три дня плюс 8 в течение трьох днів, то 18 сьогодні, он, плюс 18 днів, уже шоль не прибавляє, вночі все одно не буде плюс 8, все одно буде більше. Коли буде опалення? Добрий вечір, славутичани. Дякую, як завжди, за вашу активність, за ваші питання і, звичайно, наші відповіді будуть. Щодо опалення. Тут є і приємна новина, бо сьогодні я підписав розпорядження про початок опалювального сезону. Це означає, що він розпочинається в Славутичі. 20-го в четвер ми маємо включити нашу котельню і почати гріти мережу. Це не означає, що в наших з вами домівках з'явиться опалення. Це означає, що котельня має запрацювати, всі регламенти мають бути виконані, газопостачання на котельні має відбуватись і мережа розігріватись. Ми слідкуємо за прогнозом погоди. Ви справді кажете, погода з нами грає в жарти. То дуже холодно, то дуже тепло. Як завжди після того, як ми включимо опалення, потеплішає. Це класика, тут по-іншому просто не буває. Але ми бачимо, що четвер, п'ятниця, субота буде дуже холодно. Тому чекати ці три дні, от там точно буде середня добова плюс 8 і менше, і чекати ці три дні і потім починати опалювальний сезон, розігрів мережі і підготовку, ну, було б не зовсім логічно, не зовсім правильно. Та там до 5-го числа отаке буде, 3-2. Тому ми в четвер стартуємо, очікуємо, що до вихідних прогріємо мережу. Ми в цьому місяці маємо дати гарячу воду, в цьому місяці, акцентую на цьому увагу. І з понеділка починаємо підключати житлові будинки, дитячі садочки, тобто всю інфраструктуру міста до опалення. Тобто опалення фактично з'явиться на наступному тижні. На вихідні, можливо, якщо все в нас пройде нормально, можливо, ще раз повторюю, з'явиться гаряча вода. Чому в цьому місяці вона з'явиться? Бо я анонсував про те, що її в цьому опалювальному сезоні, скоріш за все, не буде, тому що ми починаємо опалювальний сезон трошки пізніше. І ми маємо ліміт газу, який нам дозволяє. Саме ліміт газу нас регламентує по гарячій воді. Він дозволяє нам в жовтні гарячу воду подавати. Як буде далі в листопаді, велике питання, залежить в першу чергу від погодних умов. Ну, від самої наявності газу, щоб він був. І температури повітря, так. Якщо буде достатньо тепло і ми газу використаємо менше, ніж наш ліміт, то тоді ми дамо гарячу воду, знову ж таки. Можливо, вона буде по вихідним дням, ми будемо слідкувати за прогнозом погоди. Але в жовтні ми стартуємо з гарячою водою, декілька днів вона в ці останні жовтневі дні в нас буде. З понеділка має з'явитись тепло в перших будинках. Нагадую, що є програма, є черговість. Не забувайте про це, не треба лаяти тих, хто живе в кварталах, які отримують першими тепло. Це, мабуть, київське. По-різному, різні тепер по-різному підключаються. Це все є в доступі на сайті УЖКГ, нашої теплогенеруючої компанії. Вивчайте, слідкуйте і будете мати розуміння, коли ж саме ваш будинок буде. Далі буде період налагодження, тому що будуть повітря в системі, будуть відпрацьовані ті заявки, які подаються мешканцями. І ми, я думаю, за тиждень, днів 10 вийдемо на нормальний режим роботи і далі будемо слідкувати за погодними умовами, намагаючись дотримуватись температурного графіку і тієї економії газу, яку ми маємо в цьому році всі разом продемонструвати. Іншого варіанту просто немає. Ми маємо пройти цей опалювальний сезон. Нагадую, що він може бути непростим. Може бути непростим. Підготуйтесь до цього. Підготуйтесь до того, щоб у вас були теплі речі. Ідеально, щоб це була там електроковдра і електропростирадло, на якому можна спати, коли опалення буде відключене або на мінімумі. Тому що ми маємо можливість зберігати систему теплопостачання підігрітою за рахунок твердопаливних котелень. Якщо вони обидві будуть працювати, то це житловий фонд. Але для цього треба, щоб була електроенергія, нагадую. Тому до різних викликів ми маємо бути готові, бо ситуація з аварійним відключенням електроенергії показала, що далеко не всі готові до його відключення. Хоча ми з вами весь літній період розповідали про те, що ми маємо розуміти, що війна і вона має наслідки. Тим більш зараз, напередодні опалювального сезону, в опалювальний сезон, ворог обрав стратегію абсолютно терористичну,
знищується інфраструктура критична, знищується інфраструктура енергетична, не лише в Київській, не лише в Чернігівській області, на Сумщині, Дніпропетровськ, сьогодні Житомир, повний блекаут, відключений був від електроенергії, працюють енергетики на відновлення, і від цього ніхто не застрахований. І тут велика надія на наших військових, на наші збройні сили, що вони якомога швидше дадуть відсіч ворогу, а наші друзі, партнери допоможуть нам закрити небо. І тоді ми можемо більш-менш впевнено проходити цей опалювальний сезон. Тому прогноз по опалювальному сезону, як завжди, важкий. Початок його в четвер, тепло в домівках починається з понеділка. За 3-4 дні ми підключимо, сподіваюся, всі будинки, як зазвичай це буває. І тоді будемо працювати вже виключно в індивідуальних заявках. Це приємна відповідь. І ще одна гаряча тема. Ну, ви її розпочали. От, є інформація від Київської обласної державної адміністрації, що починаючи з 11 жовтня компанія ДТЕК Київської електромережі буде давати щоденний графік відключення і підключення електромереж. Чому словити, чи так не можна? Тому що ну, підготуватись до відключення – це дуже тяжко. Це неможливо. Я писав про це на своїй сторінці в Фейсбуці, повторюю ще в ефірі зараз. Дивіться, ну, по-перше, і там графік не витримується, бо маю спілкування з киянами, вони кажуть, так, графік є, але, на жаль, його дуже важко витримати. Тому що сьогодні ситуація одна, завтра прильот на якусь із підстанцій, і ситуація абсолютно інша. Але ДТЕК в цьому випадку працює в режимі планового відключення. То вони розуміють, скільки в них є потужність електроенергії, скільки треба відключити постійно, щоб мати забезпечення електроенергією всіх інших. І по черзі відключають. І всі знають, коли в них відключення. Ви абсолютно праві. Дуже важко, коли ти не можеш спрогнозувати. А чи вночі тобі приготувати буде електроенергія, чи зранку вона буде. В нашому випадку ми мали аварійні відключення. Коли в мережі падає частота і диспетчер отримує завдання понизити споживання на певну кількість мегаватт. І тоді відбувається аварійне віялове відключення за 15 хвилин. Він має відключити умовних там 50-100 мегаватт електроенергії. Це дуже велика кількість підстанцій, яка задіяна, щоб отримати цю економію і вивести мережу на нормальну роботу. Тому ми не можемо, на жаль, і тут звинувачувати Чернігівобленерго, бо вони ці хлопці наші оператори, не ДТЕК в нашому випадку Чернігівобленерго, бо вони отримують цю команду за 15 хвилин знизити напругу. Все, знизити споживання, вибачте, не напругу, а знизити потужність споживання. І далі вони по алгоритму працюють. Так, є алгоритм, він узгоджений на рівні Чернігівської військової обласної адміністрації разом з Чернігівобленерго. Цей документ є в доступі, він є на сайті Чернігівобленерго. В яку чергу, по якому алгоритму відбувається відключення? Що це означає? Це означає, що певна кількість мегаватт буде відключена в залежності від того, скільки треба зекономити електроенергії. І так 10 черг, які в своїй сумі мають, якщо не помиляюсь, близько 100 мегаватт по всій області на відключення. Тому і Славутич так задіяний. Тому і відключення відбувається одних і тих самих, тому що є чіткий розрахунок. Ну не можна його змінити, тому що тоді не спрацює загальна система. Не спрацює. Крім того, треба звернути увагу на те, що ми ж не відключаємо критичну інфраструктуру. Ну не ми, а обленерго, але в цих в чергах відключення критичної інфраструктури немає. Немає лікарні, немає водоканалу, немає котельні. А це зараз буде важливо взимку. Це зараз буде важливо. Тобто ми могли б вийти на узгодження іншого плану відключення, але тоді маємо розуміти, що є загроза відключення вузол зв'язку. Знову ж, дуже важливо мати зв'язок, особливо в цей період, щоб спрацювала і сирена, щоб ми мали доступ до зв'язку, викликати швидку лікарню. Я розумію обурення людей, які кажуть, ми не знаємо, коли відключать, як нам готуватись. Ну тут єдиний вихід – це локальні речі, які ти можеш собі забезпечити. Це ти можеш газовий примус та ганочок, на якому приготувати їжу. Це фонарики, які заряджені. В кращому випадку це ще акумуляторна система, яка заряджає твої гаджети. Так, це складно, це важко, але це єдиний шлях для того, щоб пережити. Інший шлях, друзі, знайомі, врешті-решт в нас є пункт обігріву, це наша лікарня,
Якщо в когось геть критична ситуація, ви знаєте, що у нас там облаштовані місця для внутрішньопереміщених осіб, вони не заповнені повністю, тому там можна приготувати їжу врешті-решт. Там можна погрітись, бо лікарня в нас під опаленням вже, якщо у вас так холодно, а у вас маленька дитина. Це незручно, бо треба подолати певну відстань. Хоча в умовах Славутича все достатньо компактно. Ми маємо пережити цю зиму в умовах війни в цьому непростому режимі. Це єдина відповідь, яку я можу дати на всі ці питання. І ще таке питання. Ми бачимо багато реклами фонд «Славутича ЕС Розвиток». Ми здавали туди гроші. Але ми не бачимо, крім реклами цього фонду, а куди витрачаються. В першу чергу хочу подякувати кожному, хто долучився до акції. Бо це дуже просто. Один день відпрацювати на перемогу. Один день в місяць я працюю на перемогу. Я є частиною цієї перемоги. Це ж важливо для кожного з нас, для мене, для вас. І я дякую всім, хто долучився, бо ми зібрали більше 500 тисяч гривень на фонд. Фактично всі вони витрачені. Щоб перевірити, подивитись, куди витрачені, дуже просто. Треба зайти на сайт фонду, він в кожній рекламі є посилання. Є розділ «Звіти», і в звітах є посилання на табличку, а куди саме направлені кошти. Навіть не 99, а всі 100% зібраних коштів направлені на придбання тих чи інших речей для наших хлопців, які на передовій, які сьогодні на фронті, які сьогодні боронять нашу країну, де дуже гаряче. Але їм сьогодні дуже холодно, і останні транзакції, які ми робили, ми авансували платіж за теплий одяг для наших військових, знову ж таки, для тих, хто на передовій. Мова не йде про наших теробороненців, добровільчі формування, які в Славутичі. З цим ми впораємось самостійно, ми маємо на це можливості. А от допомогти хлопцям, тут єдиний інструмент – це фонд, ну або збір коштів на карти, те, що роблять волонтери, і їм безмежно дякую за це. Тому прошу вас, продовжуйте це робити. Це дуже важливо, це вкрай важливо. Якщо в когось є якісь сумніви, заходите на сайт, перевіряєте, куди направлені кошти, перевіряєте, чи справді дійшли вони до тих чи інших бійців, тому що зазвичай в кожного з нас є хтось знайомий, хто сьогодні там на фронті. І дуже просто написати, як ти там, чи є ця допомога, чи справді ви отримали, і отримати це підтвердження. Ще раз повторюю, 100% всіх платежів іде на передову, і ми допомагаємо нашим славутичанам, нашим хлопцям, отримуємо від них заявки. Є координаційна рада, і в ній з чиновників, мабуть, тільки я один, все інше – це волонтери, це громадські діячі, це люди, які мають високу ступінь довіри в суспільстві. І от спільно ми приймаємо рішення, тому що заявок завжди дуже багато. Ми авансували 80 тисяч за теплий одяг, але це тільки 30% від того, що треба. Ми зараз чекаємо нову виплату заробітної плати. Сподіваємось, що буде знову надходження до фонду, щоб закрити повністю суму по теплому одягу, а він вже відшивається. Нам пішли на зустріч, одяг відшивають, щоб ми могли швиденько його переправити на фронт і наших хлопців зберегти, бо їм дуже важко. Ми кажемо, нам холодно в наших квартирах, біля телевізорів, за нашими столами, а їм в окопах. Тому всі кошти йдуть виключно напередок. І вдогонку, мабуть, зв'язаному питанню з електроенергією, ну було ліфти були відключені. Я розумію, чому це, але давайте відповімо, чому всю неділю були відключені ліфти. Є діти, є багато людей такого похилого віку, їм тяжко підніматися наверх. Були ці дзвіночки і до мене, і я мав розмову, декілька людей зверталось про те, що давайте включимо, адже ж в деяких містах ліфти працюють. Ми мали неприємну історію в Тбілісському кварталі, коли під час аварійного відключення людина застряла і було дуже непросто її звідти доставати. А уявіть, якщо це ще людина з інвалідністю або людина похилого віку. Це велика загроза. Це справді велика загроза. Якщо ми знаємо таких людей, якщо ми за них переживаємо, то, мабуть, логічно було б звернути, сказати, що вам допомогти. В магазин сходити, на пошту сходити, заплатити за комунальні. Чим ми можемо вам допомогти? Чим можемо бути корисним? Так, вони мають виходити на вулицю. Ми кажемо про доступність, ми кажемо про безбар'єрність, але не забуваємо, що у нас війна. Ми бачимо, що відбувається останні дні з критичною інфраструктурою. Ми прийняли рішення повернути в роботу ліфти. Але це небезпечно. От наголошую ще раз. Користуватись ліфтами в цей період дуже небезпечно. Краще ходити пішки. Якщо користуєтесь ліфтами, не робіть цього під час сирени. Якщо звучить сирена, це означає, що щось кудись летить. Не обов'язково це має долетіти до Славутича.
ми в єдиній енергетичній системі, може статись так, що прилетить абсолютно в інше місце, а аварійна система спрацює так, що відключиться Віялово і Славутич, і людина там залишиться. Ми її достанемо звідти, звичайно, достанемо. Але це стрес додатковий, але це фізично важко. Це часу, що да. І чи вона отримує користь від того, що скористається ліфтом в цей період, чи ні? Краще допомагати один одному, краще давати можливість цим людям побути вдома. Треба свіже повітря, відкрий, будь ласка, вікно, подихай свіжим повітрям, провітри свою кімнату, ніж ризикувати застряти в цих ліфтах. На прохання мешканців ми повернули їх в роботу, але об'яви скрізь вивішені. Користуватись ліфтами в цей період вкрай небезпечно. Тому, будь ласка, будьте уважні і допомагайте один одному. В місті виникла проблема з обслуговуванням компаніями КС Інвест. Це домофони. Наскільки стало зрозуміло, дана компанія більш не обслуговує місто. Про це не було повідомлено питання. Але приходять дві квитанції на оплату ФОП «Волік» і ТОВ «Дім Сервіс Плюс». Різні реквізити. Не з однієї з них договорів немає. Як населенню розбиратися, яка саме компанія буде обслуговувати наше місто, чи взагалі хтось буде? Тут є ключовий момент. Компанія обслуговує будинок, виключно будинок з приватними відносинами з людьми, не обслуговує місто. Ми не наймаємо команду чи компанію, яка б обслуговувала домофони міста. Ми не є замовником, але це не означає, що влада має від цього відмежуватися, сказати, ні, це не наше питання, розбирайтесь самі. В нас є відділ житлово-комунального господарства, які пильнують за цим. Це питання я передам їм. В мене в Фейсбуці, в месенджері є таке саме питання. Я думаю, автор один і той самий. Повідомлю телефон, за яким можна зателефонувати, повідомити конкретно, які будинки і які є проблеми. Ми зв'яжемось з компанією, з'ясуємо все, як відбувається. Якщо працює домофон, зрозуміло, за нього треба сплачувати, бо люди мають отримувати зарплату, які обслуговують його. Якщо ви не хочете користуватись домофоном, ви маєте право прийняти таке рішення самостійно на зібранні будинку, в чаті. Я думаю, що це в онлайн-режимі можна обговорити і визначити, що ні, ми не хочемо користуватись домофоном. Хоча я б цього б не радив. Я думаю, що це не такі занадто великі кошти. Єдине, треба навести в цьому порядок. Є обслуговуюча компанія, яка фактично це робить, вона має отримувати кошти. Якщо є якісь непорозуміння між компаніями, там фактичне рейдерство, ми з цим розберемось. Ми з цим розберемось обов'язково. Але ще раз нагадую, що це є ваш договір приватний з приватною компанією, яка надає особисто вам послуги. Ми за цим пильнуємо. Телефончик повідомлю тій людині, яка подавала заявку. 320-11 телефон загальний виконавчого комітету. Просити з'єднати з відділом житлово-комунального господарства теж не є проблемою. Розберемося з цим питанням і з'ясуємо, кому ж треба платити за послугу. Якщо послуга надається, за неї треба сплачувати. Ну, а для компанії можемо повідомити, людина, яка відправляла це запитання, каже, що договорів не заключено ні з однією, ні з іншою компанією. Теж розберіться, де ваші договори. Старе питання, воно, мабуть, кожен місяць. Коли припинять їздити пісковози по нашим дорогам і нищити їх? Розкажіть про ваші договорняки з начальником цих пісковозів. Не знаю особисто начальника пісковозів. Важко мати договорняки. Не в моїй компетенції, на жаль, на превеликий жаль. Ми намагались, я вже про це розповідав, не один раз в законному полі вирішити це питання, заборонити проїзд, не знайшли такої можливості, навіть через комісії Національної поліції, які приїздили до Славутича. Відповідь, коли закінчиться, дуже проста і зрозуміла для всіх і логічна. Коли пісок закінчиться. Його там багато. Але його там багато, їздити вони будуть, ремонтувати дороги ми маємо. Сподіваюсь, ми в цьому сезоні ще встигнемо підремонтувати дорогу, яка йде через Гуту на Мікшуновку, для того, щоб вона була більш безпечною і навесні її ще й почистити. І ще раз повторюю, моя позиція в цьому питанні дуже проста і зрозуміла. Якщо ми не можемо в законному полі припинити перевезення цього піску, а не питання в дорогах, які знищуються, компанії мають на дружніх умовах для міста, для мешканців, приймати участь в ремонті цих доріг.
Зрозуміло, що війна змінила багато що, але так як пісковози їздять, ми повернемось до цих перемовин. Я думаю, що знайдемо порозуміння привезти 2-3 машини асфальту для того, щоб ми вже не в цей сезон, вже навесні більш якісно залатали ці дороги. Це єдиний варіант, який дає нам хоч якийсь позитив від перевезення, тому що ми не отримуємо кошти, на жаль, в міський бюджет від цих компаній, ми не впливаємо на їх роботу, тому що і пісок навіть вони сьогодні вже беруть не на нашій території, це не територія Славутича, це територія Чернігівської області. Ну і правоохоронні органи, які проводили різні дослідження, повідомили нам про те, що заборонити проїзд ми не можемо. Так, ми вішаємо інколи знаки, ці знаки триваються не більше 2 днів для того, щоб там поставити, наприклад, Держінспекцію, да, транспортну інспекцію, яка має право перевіряти вагу навантаження на транспорт, коли ми ставимо знак, умовно, 7 тонн на 8 або ще менший, проїзд заборонено, але для цього повинна бути організація, яка має компетенцію визначати, яка ж вага того автомобіля. Не може мер чи, наприклад, кореспондент стати і сказати, ну, є, ну тут же ж їде там 40-50 тонн, а ви кажете 20. Ні. Для цього треба, щоб відповідні контролюючі органи з відповідним обладнанням заміряли все. Але поки цей знак висить 2 дні, не встигають вони приїхати переміряти. Жодного такого прецедентного, на жаль, ми не змогли досягти те, що намагались зробити. Я просто розповідаю, які були кроки вже зроблені. Тобто ми запрошували інспекцію, транспортну інспекцію для перевірки навантаження, але вони до нас так, на жаль, і не доїхали. Не можемо ми собі купити ваги, в нас є на полігоні твердих побутових відходів ваги, які умовно могли б для цього використовуватись. Але це, знову ж таки, не наша функція. Нас попередили, що ні, ви не можете так робити, тільки Державтоінспекція, транспортна інспекція, вибачаюсь, має це робити. Тому питання дуже багатогранне, дуже непросте, і особистого мого впливу на нього не вистачає. Єдине, за що ми поборемось, це за участь в ремонті дороги. Це обов'язково має відбуватися. Дякую. Ну, це майже всі питання, але є одне. Ну, ми шукаємо в інтернеті військових експертів, границя рядом. І ми розуміємо, що електроенергія – це важливо, опалення – важливо, але, мабуть, саме неприємне наш сусід – білорус, особливо білорус, і особливо вкупі з росіянами. Я розумію, що ви не військовий експерт, але ви ж маєте якусь додаткову інформацію. Чи можливо все ж, ну, скажімо, повторний від військ з території Білорусі, чи ні? І да, і ні. Тут ми не зможемо це передбачити точно, тому що якщо там логічно розкласти все, жодного сенсу в цьому немає. Ми розуміємо, що не 24 лютого сьогодні, наша готовність абсолютно інша, наша боєздатність продемонстрована на полях бою, наша армія сьогодні набагато більше оснащена, і допомога від наших партнерів просто колосальна, і ми готові зустрічати ворога. І ворог про це знає, ну в них є розвідка. Ну, сьогоднішня війна – це війна артилерії і розвідок. Все. Ну, всі все зрозуміють. Навіть не військові експерти, хоча мені здається, ми всі саме є військові експерти, тому що ми безпосередні учасники всього цього. Ми пильнуємо за кордоном, ми пильнуємо за переміщенням військ Білорусі, які відбуваються сьогодні. Ось сьогодні або там завтра, найближчі 3 дні, цього не може бути, тому що немає сил і засобів для того, щоб проводити такий наступ. Але ми знаємо разом з тим, що є під'їзд військ Російської Федерації, мобілізованих в Гомель, переїзд техніки. Це означає, що потенційно таке вторгнення може бути. Ми будемо стежити і інформувати. Якщо тільки ситуація на кордоні буде гіршою, ми будемо звертатись до населення про можливість евакуації з прикордонних територій. Це логічно, поки шляхи не відрізані, поки є логістика, поки можна поїхати, буде таке звернення. Сьогодні немає підстав для цього, немає жодних причин розганяти паніку, казати, що щось відбувається, нічого не відбувається, все стало, все так, як було тиждень назад, так, як було 2 тижні назад. Є певні рухи переміщення, але збільшення сил і засобів на кордоні не спостерігається. Ще раз повторюю, ми за цим дуже-дуже уважно стежимо.
Те, що ми в зоні небезпеки, так, ми в зоні небезпеки. Доліт ствольної артилерії до нас сьогодні абсолютно очевидний, і ми це маємо розуміти. Чи захищені ми від повітря? Частково захищені. Але ми бачимо, що вся Україна сьогодні потерпає від дронів, від ракет, від того, що відбувається. Тому небезпека існує, ймовірність все одно залишається, все одно вона така є. Тому той, хто готовий для себе прийняти рішення сьогодні покинути цю територію і знайти собі інше місце, може це зробити. Але з іншого погляду безпечних місць в Україні зараз сьогодні немає. Ви можете переїхати умовно на західну частину країни і залишитись без опалення або без світла, а можете залишатись в Славутичі і спокійно прожити всю зиму, весну і дочекатись найближчої нашої перемоги, можливо, навіть раніше, ніж ці пори року. Тому тут немає універсальної поради, а що робити? Робити одне – не розганяти паніку, бути готовими до будь-яких подій. Зникне електроенергія, ми знаємо, що робити. Зникла вода, ми знаємо, що робити. Зникло опалення в опалювальний період, ми знаємо, що робити. Почались військові дії, в нас є тривожна валіза, ми знаємо, як швидко себе евакуювати. Тому що централізованої евакуації з таких територій прикордонних, як Славутич, ну, практично нереально організовувати, тому що ми маємо розуміти, що ми найближче до кордону. Тут, скоріше, ми маємо користуватись нашими можливостями, які є. Залізницю ніхто не відміняв. Але ще раз повторюю, я не розганяю паніку, я не кажу, що це треба робити сьогодні. До цього треба бути готовим. Тривожна валіза лежить, і я знаю, я визначив для себе маршрут. План А, план Б, план С. Куди я їду, як я їду, які є можливості. Ось один варіант, якщо він закритий, ось інший варіант. Я користуюсь цими варіантами. Тому що найкраще, якщо почнуться бойові дії, найкраще покинути територію бойових дій. Це зрозуміло. Тут залишатись цивільним людям не варто. Зрозуміло, що тут будуть залишатись військові, зрозуміло, що ми будемо боронити наші кордони, нашу країну, наше місто. Але для цивільних людей треба мати готовність. Оце найголовніша порада, що робити. Якщо розмірковувати як військові експерти або як просто громадяни щодо можливості вторгнення Білорусі, я все-таки менше шансів дав на вторгнення, ніж на розвиток саме таких подій. Ну, не варто Білорусі це робити. Ми розуміємо, що і політично самопроголошений диктатор втратить тоді повністю довіру суспільству, навіть ту мінімальну, яка сьогодні є, тому що він балансує. Він балансує між своїм суспільством і тим тиском, який на нього чинить Росія, а цей тиск, я думаю, безпрецедентний. Ми розуміємо, що для Росії це було б дуже класно. Відкрити другий фронт, ну там п'ятий фронт чи десятий фронт на цій території, на західній стороні України, там Волинь і так далі. Це для них було б дуже добре, це відволікти наші війська, це відволікти наші ресурси, сили, засоби. Хоча вони і так там сьогодні є. Хоча цих сил і засобів на кордонах з Білоруссю сьогодні достатньо багато. Але фронт є фронт. Це є загроза, це панічні настрої, це економіка. Всі ці речі абсолютно зрозумілі. Тому цей баланс між тиском Росії і власним суспільством, яке ще має хоч якусь долю довіри до свого керманича, свого керівника і не виносить його, я думаю, буде триматись і далі. Будуть гучні заяви, будуть гучні демонстрації, але дуже сподіваюся на те, що безпосереднього вторгнення ми все-таки не будемо мати, хоча ще раз повторюю, ми до нього маємо бути готові. Дякую, Юрій Кирилович, дякую всім глядачам. Коли дивились нас, будуть питання, зустрінемося в п'ятницю. Готовий до ваших запитань, задавайте, будьте активними, бережіть себе, пам'ятайте про все, що має бути готовим в цей непростий період, і все буде Україна. Дякую. Дякую вам і бажаємо зустріти вас з фразою «Опалення почалось». До побачення. Thank you.